екопроект стартував у 2016 році. По всій Україні було задіяно 120 шкіл, із них 70 – миколаївські. За цей час діти навчились сортувати сміття. В багатьох навчальних закладах діють екопатрулі. В екопатрулі я рік, тому що я тільки щойно прийшла до цієї школи. Чому саме в екопатруль? Мені дуже вподобається. Я хочу, щоб наша школа, наше місто і країна були чистими. Я захотів до цього приєднатися, тому що я вважаю, що сортування сміття є дуже важливою для нас зараз проблемою. Це може допомогти стабілізувати екологічний стан навіть нашого міста і країни, і планети. Мої батьки до цього відносилися дуже добре, тому що завдяки цьому вони теж стали сортувати сміття зі мною. Лише за один місяць школи правильно розсортували 11 тонн сміття. Розумієте, вчимося ми всі, тому що ми навіть дорослі, ми не знали, як правильно це робити. І разом із нашими дітьми ми перевиховуємо наших батьків. Набуті знання і навички стали корисними не тільки для Миколаєва. Досвід, який у нас буде в місті, ми повинні були розповсюдити по всіх інших містах України. Досвід вдався, скажімо так, відверто. Вони були дуже задоволені тою організацією дітей і підтримкою наших навчальних закладів на той час. За активну участь миколаївських шкіл у програмі сортування сміття напередодні навчального року до нашого міста зі столиці у подарунок привезли 60 контейнерів для збирання тетрапаку. Спеціальні контейнери для фракції «Тетрапак», які будуть знаходитись в школах у їдальнях, для того, щоб якщо дитина випила сок або молоко чи ще щось, що знаходиться у такій упаковці «Тетрапак», вона зможе його гарно спресувати і потім там є така щільне місце, куди можна свої відходи сюди вже направити. Під час акції виявили, що сортування сміття в школах – це ще й можливість заробляти кошти. Таким чином, миколаївці на ділі доводять, що виховуючи самих себе, ми рятуємо довкілля, а отже разом робимо місто кращим.